Сьогодні я проведу цікавий дослід з водою і фарби, щоб показати, як рух молекул впливає на поширення речовин. У мене є 2 склянки з водою. В обох склянках однакова кількість води. Ліворуч гаряча, праворуч холодна. Тепер ми зануримо пензлик з червоною водою в гарячу воду та синю фарбу в холодну. Спостерігаємо, у гарячій воді фарба швидко розповзається, бо молекули активно рухаються і швидко поширюють частинки фарби. У холодній воді молекули рухаються повільніше, тому фарба змішується з водою повільніше. Цей процес називається дифузія. Це самовільний рух частинок. Речовини від місця з більшою концентрацією до місця з меншою. Це завдяки руху молекул. Чим вища температура води, тим активніший рух молекул і швидша дифузія. Вода сама перемішує фарбу, і ми це можемо спостерігати на власні очі.